Вітаю. Ви дивитесь новини. Дорожньо-транспортна пригода за участю 17-річного велосипедиста трапилась вчора у Тернополі о 19:40. Хлопця збив легковий автомобіль. Травмованого саднами та забоями доправили до Тернопільської обласної дитячої лікарні, повідомила старший лікар зміни станції швидкої допомоги Стефанія Душак. Також вона повідомила, що о 20:57 у гаях Шевченківських поблизу Тернополя водій автомобіля «Тойота» не впорався з керуванням і з'їхав у кювет. Лікарі швидкої на місці діагностували водія черепно-мозкову травму. 30-річний водій від госпіталізації відмовився, повідомила Стефанія Душак. Вона каже, що о 12:30 ночі на трасі Сухостам-Пшанець 40-річний водій легківки виїхав на зустрічну смугу і врізався у вантажівку. Від отриманих травм помер до приїзду медиків. П'ятнадцять дітей за цю добу народилося у Тернополі. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 4 хлопчики і 1 дівчинка, повідомила медсестра Наталія Ятищук. У перинатальному центрі матері і дитини народилося 10 дітей, по 5 хлопчиків і дівчаток, повідомила акушер Оксана Остроженська. Сьогодні деякі вулиці Тернополя залишаться без світла. Електропостачання не буде з 9 до 13 години на вулиці Богдана Хмельницького 35, 37, 39, 41, 43. На вулиці Качали 7 та на вулиці Барвінських 16 і 18, розповіла прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. Близько 200 учасників змагатимуться у відкритому командному чемпіонаті України з велоспорту на шосе. Змагання відбудуться у Тернополі 6-8 вересня, розповіла директор Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. Вікова категорія на юнаки і дівчата, молодші юнаки та молодші дівчата, очікується понад 200 учасників, 200-230. Попередньо вже дали заявку такі міста, як Суми, Бахмут, Хмельницький, Львів, тобто географія доволі велика, планується близько 20 команд. Ось, їдуть вони 3 дня, власне, 6, 7 та 8 вересня. Тернопіль перетвориться в таку велосипедну столицю, де доволі багато велосипедистів. 6 числа вони їдуть індивідуальну групову гонку усіх вікових категорій, починаючи від 70 кілометрів до 40, в кожного своя дистанція. Другий день – це індивідуальна гонка на час на 15-10 кілометрів, також ті самі учасники. Також додається ще категорія аматора, які стартуватимуть після всіх спортсменів. І, власне, самим цікавим – це неділя, 8 вересня, центр міста, поруч з готелем «Тернопіль», гонка «Критеріум», яка буде відбуватися для цих 4 вікових категорій. Також паралельно буде ще йти змагання «Тур Тернополя», це нові змагання серед аматорів, гонка з вибуттям, доволі така цікава і швидкісна гонка. Я думаю, що ми назбираємо багато любителів велосипедного спорту. Це 25-ті велосипедні перегони пам'яті майстра спорту Володимира Філіпенка та відкритий командний чемпіонат України в індивідуальній груповій гонці, індивідуальній гонці на час та гонці «Критеріум» в категоріях юнаки, дівчата, молодші юнаки та молодші дівчата, розповіла Галина Федорович. У мене все. З вами працювала Марія Котенко. На все добре.